2 роки без світла, газу та води. У таких умовах живуть люди у прифронтових Оріхові та Гуляйполі, що на Запоріжжі. По цих містах ворог б'є щодня. Місцеві жителі ховаються в укриттях, і ці сховки перетворилися фактично на другі домівки. Люди облаштовують у підвалах побут. Подивіться. Місто, в якому вулиці перетворилися на руїни. Такий вигляд нині має прифронтовий Оріхів. Майже з перших днів Великої війни окупанти безжально обстрілюють містечко, руйнуючи усе навколо. Летять снаряди ледь не з усього ворожого озброєння. Артилерію б'ють взагалі, ну, в цілому, авіабомби іноді прилітають. От, ну, наразі це майже кожен день. Тут майже 2 роки немає жодних комунікацій, але місцеві жителі і досі відмовляються покидати рідний Оріхів. Більшість з тих, хто залишився – пенсіонери. Люди навчилися виживати під обстрілами та як змогли. Облаштували побут у своїх підвалах. Всі ж вікна повибивало, кришу порозкривало, так і живемо. Позабивали, ось неділю назад був прильот, ще не встигли, забити по-новому розбило. Підтримують місцеве населення рятувальники, привозять воду та продукти. Втім, попри небезпеку та будь-які складнощі, жителі Оріхова не втрачають надії та віри. А напередодні зимового свят у місті вже з'явилася символічна новорічна ялинка. Надзвичайники змайстрували її з соснових гілок та залишків ворожого урагану. Від цивільних осіб інформація, що по таким-то адресам знаходяться відстріляні, не відстріляні боєприпаси. Ми проводимо ідентифікацію, викликаємо саперів. І після очередного огляду саперів виявили, що цю конструкцію можливо використовувати в цивільних цілях. Незламна ялинка з'явилась і в прифронтовому Гуляйполі. Рятувальники прикрасили її патріотичними кульками та янголятами у синьо-жовтих кольорах. Святкові іграшки зробили і передали майстрині волонтерки. Як завжди, ситуація в місті Гуляйполі є напруженою. Постійні обстріли окраїн міста, а також відсутність електропостачання, водопостачання, відсутність тепла. Сьогодні була доставлена гуманітарна допомога місцевому населенню. Це саме це вода, це продукти харчування, це хліб. Гуляйполе, так само як і Оріхів, окупанти обстрілюють вже майже 2 роки. Від ворожих ударів люди також ховаються в укриттях. Сильно, як коли сильніше, як коли слабіше. Вікна побиті, двері повибивані, забивали ДВП. Окрім Оріхова та Гуляйполя, рятувальники також підтримують людей і у Степногірську. Приїжджають із допомогою і до жителів прилеглих сіл. За 2 роки війни рятувальники доставили у населені пункти тисячі тонн води та продуктів. З вірою в перемогу та Збройні Сили. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».